Жінка і дитина, яких у вихідні збила карета швидкої у Львові, вже вдома. Їхньому життю нічого не загрожує. Тим часом медиків та водія відсторонили від роботи. Деталі цього інциденту розкажуть наші кореспонденти. Сьогодні трирічна Злата вдома бавиться та охоче показує свої іграшки. Вона ж може плювати. Давайте ховатись разом. Три дні тому дівчинка разом із мамою опинилася під колесами швидкої. Про це стало відомо тільки після того, як відео з камер спостереження потрапило в інтернет. На цих кадрах машина швидкої по тротуару заднім ходом рухається в бік жінки та дитини. Збиває їх, але не зупиняється і продовжує рух. В паніці жінка підбігає до водія швидкої. Кричала, що дитина зупиніться, дитина під машиною. Вони зупинились, я хотіла вже витягувати дитину, а вони почали, машини просто почали рухатись вперед. Я знову почала кричати. Витягнула дитину з-під машини, медики вийшли. Я оглянула ручки, ножки, чи все рухається. Та після того, що скоїли, відвести маму з дитиною до лікарні, медики відмовилися. Мовляв, поспішали на виклик. Єдине запропонували, аби Злату оглянули на станції швидкої допомоги. Жінка відмовилася і сама поїхала до лікарні. Діагноз при поступленні був закрита черепно-мозкова травма. На наступний день дитинку оглянули наші нейрохірурги за відділенням. Діагноз нейрохірургічної патології було знято. Діагноз – забій м'яких тканин голови і поперекової ділянки. Бригади медиків та водія на роботі сьогодні немає. На час службового розслідування їх відсторонили. Чи винен водій у тому, що наїхав на жінку з дитиною, коментувати не беруться. Інцидент був. Зараз ведеться розслідування. Будуть братися пояснення, оцінюватися всі факти. Ольга Великач уже звернулася із заявою в поліцію. Нині там вирішують, чи відкривати кримінальне провадження. Галина Якошко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер Львів».